Сьогодні історичний день для нашої країни. Морське відомство Української Народної Республіки проголосило 29 квітня Днем Державного флоту України та Українського Чорного моря. Схилимо голови перед світлою пам'яттю героїв, які загинули за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Вшануємо усіх загиблих хвилиною мовчання. Я сьогодні піднімав прапор Військово-морських сил України. Для мене цей прапор значить набагато більше, мабуть, для всіх присутніх, тому що я хочу стати офіцером Військово-морських сил України. Це було дуже важливо для мене, це було дуже трепетно, та це був надзвичайний опит, такий цікавий, підіймати прапор. Ну, мій батько офіцер-десантник, а я хочу стати флотським офіцером, тому що ця служба, вона відрізняється від всіх інших родів військ, починаючи від статуту, закінчуючи своїми міцними традиціями. Я сама захотіла, мені ніхто не говорив, щоб я не зайшла. Я сама вирішила, що мені хочеться йти по цій професії. Це був надзвичайно мій вибір. Мені зараз 16 років. 14.